Проти Євгена Жиліна, лідера харківської організації «Оплот», порушили кримінальне провадження за декількома статтями. Нагадаю, на з'їзді місцевих рад Сходу та Півдня України у п'ятницю Жилін заявив, що він готовий взяти на себе оборону Харкова, але для цього його людей треба озброїти. Євгена Жиліна розшукуються. Нагадаю, в п'ятницю депутати місцевих рад Сходу та Півдня заявили, що перебирають владу на себе. На форумі зібралися близько 1500 учасників.